po gjuhë është ota. Але ти си зла, ти не почуваш, ма. Я сам ось, ти мене мусиш почувати, не я тебе. Але ти си зла, не почуваш, Оска, то чого тут дома знаменати? Престань то то робити. А ви що, а купим Ромеові кіндер, шетко, а ти пойдеш преч вонку на улицю. То не ні твоє, ти зла, не почуваш, ма. Фуй, але ти зла. Уже не хочем. Зато, а не купим ти ніч, жодна смекалка. Я купим блу смекалку при Ромео, не при тебе. Ніч не достанеш. Ніч. Ніч не достанеш, бо ти зла. Надаваш, не почуваш отка ані мамку, а кушеш. Пречо кушеш? А ти пречо не кушеш? Чак ти кушеш, пречо? А ти не можеш кушати. Ти не можеш отка кушати. Ти не можеш. А я купив Ромеові шмікалку, блу. Ай попу му купив. А ти ніч не достанеш. А пік моє. Не достанеш ніч. Си зла. Не почуваш. А не почуваш ніч, ти зла. Фуй, шкареда Мартина, шкареда си. Ніч не купиме, ніч не купиме, бо си шкареда. А я уж тим Ромея, ге. А й мама хце Ромея. Мама хце Ромея, очко хце Ромея, а й Штєво хце Ромея. Ано, а тебе ніхто не хце, тебе ніхто не хце. Си шкареда, ходь преч, ходь преч. Ти си чуда, ходь преч. Ти. А ти чуда. Си зла, а не почуваш. Нехай отворені двері. Си зла.